Ісус дає нам право. Він нас вибрав, Він нас поставив, Він нас очистив, Він нас і призначив. Він на одягнув нас в чисті одежі. Він сказав, що ми святі і Божі, що ми царське священство. Алілуя! Він сказав, що ми праведні, бо Він праведний. Ісус дає нам це право робити те, що Він робив. Бо Він сказав, ті, хто увірують, те, що я робив, і вони будуть робити. Якщо Його супроводжували чудеса і знамена, щоб прославився Отець, то і Тебе будуть супроводжувати чудеса і знамена, щоб прославився Отець Небесний на небесах в ім'я Ісуса Христа. Все, що робив Христос, і ми будемо робити. Ось Його план на нас. А в церкві, Халилуя! Там буде виявлено, хто якими дарами володіє. Якщо ви хрещені Духом Святим, чуєте? Бо не хрещені Духом Святим, які ви маєте дари? Духовні дари. Я говорю про духовні дари, не маєте. Люди сміються над тим, що ми на мовах молимося, а ми зростаємо молячись на мовах. Ми пізнаємося більше Бога. Ми очищаємося, чуєте, через ці молитви в Дусі Святому. Ми йдемо в Дусі Святому і чуємо, що Він нам говорить, і ми маємо відповіді на всі питання, на всі. Якщо ти попросиш Духа Святого, коли ти кудись ідеш, як ти маєш діяти, що ти маєш робити, Алілуя, Він, знаєте, як Він хоче, щоб ви це зробили. Не сам, я сам, скільки можеш сам, нічого не можу сам, я нічого, от я вам кажу, я нічого не можу сам.